Футбольні та життєві, серйозні та не дуже. Велика зустріч ФК «Кривбас» із вболівальниками та журналістами була насиченою. Значна частина запитань дісталася новачку клубу, чемпіону світу у складі збірної України Ю-20 Данилу Безкоровайному. Знаю, що таке «Кривбас». Я виріс тут, я пам'ятаю ще старий «Кривбас». Це дитяча мрія, якою я хотів іти у життя. Тому вирішив для себе не чекати та прийти зараз і допомогти «Кривбасу» добувати титули і вигравати, грати в Лігі Європи, в Лігі Чемпіонів та мріяти про саме найвище у Кривому Розі. Додому захисник повернувся після кількох років за кордоном. Там, розповідає Данило, до України прикута велика увага. Всі підтримують. Зараз теж розмовляю з хлопцями, завжди підтримують нас, кажуть, що москалі не гарні люди. Всі то розуміють, але ніхто нічого не може зробити з цим. Підтримувати так, підтримують, але треба вирішувати це. Наші хлопці це вирішують на полі бою. Та я думаю, що скоро наші хлопці це вирішать. Кілька років успішно працював за кордоном і Юрій Вернедуб. Коли почалась повномасштабна війна, став на захист України. Згодом очолив криворізьку команду. Проте думати лише про футбол не вдається. Під час одного з матчів наставник дізнався про загибель побратима. Я вдячний хлопцям. Якраз то була гра з Полтавою в Орстві. Ми 1-0 перемогли. Ця перемога, я думаю, була для мого друга і для тих, кого зараз з нами немає. Я вибачаюсь. Це дуже тяжко. Але я повинен робити свою роботу. І буду її робити завжди. А хлопці мені в цьому будуть допомагати. Були на зустрічі і суто футбольні запитання. Юних вихованців Кривбасівської академії цікавила тема ігрового спілкування голкіпера та партнерів. Питання Богдану Сарнавському – чи можна сварити захисників за помилки? Сварити потрібно, тому що відповідаю за ворота я, а вони так, чуть-чуть допомагають інколи мені. Але це їм на користь іде, бо ми робимо одну справу, якщо я не буду їм підказувати, то мені легше буде, і їм легше. Вони вже знайомі ситуації, наприклад, там право, ліво, попереду. Ну, люба підказка, їм вже це допомога. А в кращого бомбардира команди Романа Дебелка цікавилися, як повернутися сильнішим після серії не надто вдалих матчів. Я просто робив свою роботу, і коли ти викладаєшся на всі 100%, рано чи пізно ти все ж таки досягнеш успіху. Тому Просто потрібно працювати. Саме цим наразі і займається команда. Червоно-білі активно готуються до весняної частини сезону. Вдале завершення першої половини чемпіонату та кадрове підсилення дозволяють з оптимізмом дивитися в майбутнє. Олег Ендриксон, Микита Шевченко. Цей день.